пробули до 2 березня, коли цей пали бомби. Такі гучні були, коли самоліти літали. Вони перш на один будинок, біля нас 359 будинок був, скинули перш туди бомбу, розлетілася. А і там теж під будинком у підвалі ховалися теж люди. Ми добре, що ми не пішли, вирішили в будинках висотних не ховатися, а нижчих ховатися. А потім зразу на наш будинок. Через минут 20 хвилин десь і пішло літак відлетіть і кидає на наш будинок. Цей це падає, і ми вирішили, що вже це все. Це справді війна, що пішли ці орки на нас. Ми завели машини свої 2 березня. Десь вже було після 3 годин дня, ми вирішили десь їхати втікати. Дуже вдячний всім, хто до цього приєднався, не покинули нас у біді. І ми старалися теж, чи могли допомагати, ми теж робили на фронт. Старалися, робили у всьому для містечка, робили свічки окопні. Робили свічки, плетемо сітки, ходимо в модульне містечко, плетемо теж для воїнів, допомагаємо, стараємося, що теж бути корисними.